Тут є різні фотографії на різні зйомки, на різних об'єктах. В наш час таке буває рідко. Одного разу обравши собі фах, ніколи не зрадити йому протягом усього життя. Василь Степанович Мацейко, журналіст за освітою і покликанням, нині ветеран телебачення. 33 роки він був власним кореспондентом Держкомтелерадіо України по Хмельницькій області, а після досягнення пенсійного віку ще 15 років пропрацював на обласному телебаченні. Я звик більше бути по ту сторону кадра. Знаєте, доводилось самому знімати. Коли я починав працювати в 67-му році, тоді ж знімали на кіноплівку. Я знімав на «Адміра», перша камера була, потім «Пентафлекс» німецька, потім «Кінор». Відео писалось окремо на кінокамеру, а звук на магнітофон писався окремо. Вже в 90-х роках з'явилися відеокамери. На початках на зйомки їздив сам. В одній особі був і за водія, і за кінооператора, і за освітлювача, і за редактора. Важко було, зізнається Василь Степанович, але цікаво. Репортажі кореспондента транслювали не тільки в ефірі українського телебачення, але й всесоюзного. Часто заради цікавого кадру навіть ризикував життям. Молодий був завзятий, згадує журналіст. Це на будівництві Тіфіпольського цукрового заводу. Це ж була важлива будова під контролем ЦК КПРС. І доводилося щомісяця туди їздити, часто знімати. Дуже важливо, якщо подія є, приїхати заздалегідь, подивитися, що до чого, щоб потім не втратити важливі кадри і не ризикувати життям чи здоров'ям. Доводилося знімати і в дощ, і в сніг, і в мороз, і в спеку, і серед ночі. Справу батька продовжив син Андрій, який, пройшовши стажування на BBC та американському телебаченні, втілював свої знання у розвиток хмельницьких мовників. Зараз Андрій є продюсером радіо філії «Суспільне Поділля». Я згадую, як він постійно запрошував мене, пропонував вже в старших класах, коли я був, читати тексти. Якщо говорити про вплив професії, діяльності свого батька на мій вибір, я не можу сказати, що це 100%. Це відбулося швидше все якось опосередковано і підсвідомо. Коня, іди сюди. Це вона. Вона. Це подруга. Я йду додому, в лісі ще далеко, вона вибігає напроти і вже кричить. Кицька коня – це справжня втіха господаря. Наразі Василь Степанович на заслуженому відпочинку. Час від часу він бере до рук гармошку і наодинці чи для рідних грає. Каже, що музика допомагає жити. Ті зйомки, то все пройшло через серце і душу. Повірте мені, через ніч сняться, а той, що ночі, там запізнюється, оператор запізнюється, то герой не той пройшов, це вже на все життя, скільки Бог відмірив.